Могутня ясновидиця Олена Курилова зустрінеться зі своїм давнім ворогом. Брокколі. Терпіть не можу. І тільки для Ектора. Чи є якийсь рецепт, який допомагає привернути любов? Розкриє секрет щасливого шлюбу. Магічне любовне варення. Ділається так. Та покаже незвичайного малюка. Правда те, що ви, молода бабусь, йому передалися ваші екстрасенсорні здібності. Ого. У неділю о 9:00. Прокинься з Ектором.